Являйте собі 11 година, і ми зараз ще йдемо догружати інвентар. Перші ночі загружаємо інвентар. Ляг пів четвертої, зараз у нас пів восьмої. Небагато, в принципі, я спав. І контент ви ніде не побачите, я вам реально кажу, дивіться. Бо я ж вже часом трохи говорю, сам не можу поняти, що я говорю. 6 атмосфер, так що так ми загрузили спринтером. Коротше, ми в кемп трохи запізнимося. Рамка десь 5 кілометрів. Каже, ви далеко від Чернівців від'їхали. Так, ми задумали. Треба вернутися. Нас, типа, поселяють номера, але я думаю, що ми в них будемо спати дуже і дуже мало просто. Хлопці, тащили на самий поверх селярян. Все вручну. Коротше, перша година ночі. І вгадайте, що ми робимо. Добрий день. Знаєте, що ми робимо з цими чудовими людьми? Просто. Ми вже готуємося. Куди, Даша? До кемпу. Даша, скільки тобі років? Скільки мені років? Андрій, 18, скільки мені років? 18. Неправда. 18 було в тому році. І ми вже готуємося повністю до кемпу. Сьогодні у нас понеділок. Ми будемо виїхати в кемп в четвер. Але ще будемо робити дуже багато різної роботи. От ти бачите, що цих людей часто в кадрі. Бачите, всі стісняються, вони тікають, вони боються. Так, що таке? До Андрійних влогів, коротше, оцих постійних знімань. Знаєте, вони колись стіснялися і боялися, типу, о, не буду знімати, це, то. Не хотіли шутити на камеру, тепер вже і шутя на камеру деколи. Хоча деколи не смішно, але все одно. Просто, боятись дуже багато. Ну, таке замала гра для вас, бо вам не буде інтересно. Це дуже багато говорить, просто але дуже багато не потрібна вам інформація. Дуже важлива інформація, це кікобан тут. Ні, це крокодил, вибачте, будь ласка, перепутав просто. Короче, вже куча грошей потратили, щоб ви зрозуміли. Це той пакет дав 1000 ще мас. І ви гляньте, чекайте, бо ти ще не відкрив машину. Ще відкрию, зараз вам покажу. Вони ржуть з мене, що я говорю з вами, ну що робити? Я мусю з вами теж говорити, ні? Просто куча. Все, коротше, на сьогодні досить. Потім що ще буде цікаво, покажу. Чесно, не бреш. Так, правду кажу. Всім здравствуйте, всім здоров. Коротше, сьогодні у нас вже середа. Залишається 2 дні до кемпу. В четвер і п'ятниця вже буде кемп. І що ми зараз йдемо робити, коротше? Коротше, я отримав таку здорову махіну. Буду на ній вести інвентар в кемп. Зараз йду збирати інвентар. Треба дещо по машині по технічних моментах подивитися, якась там лампочка не горить, колесо одне поміняти. Йду забрати фотозону, настольний футбол, столи, коротше, все, що треба для кемпу. І це все ви будете бачити, тому продовжаємо далі дивитися. Головний столяр розбирає, коротше, треба буде робити гру для вас знову. То наш шеф, коротше. Давай, бігом. Шеф над всіма шефом, коротше. Давай, бігом. І ще розбирає, будемо зараз шліфувати. Оце загрузки. Ми загрузили перший раз і перескладували другий раз. То, що ми загрузили перший раз. От забили половину лавочки, половину там всякий інвентар. Там пацани ще не тут столи. Чуєте, як ліється, чи не чуєте? Ліється кілометражі, коротше. Заправляємо цілих 50 літрів, щоб ми могли доїхати і туди, і назад. Всім доброї ночі. Десь вже 11 година. Ми сьогодні майже цілий день загружали цей інвентар. І гляньте, що ми тут нагрузили. Настольний футбол, столи для ігрів настольних, лавочки, ще ігри. Коротше, тут Міша взяв дрова. Не знаю, звісно. Хто вгори з собою бере дрова, але Міша взяв. Дійсно, цілий день ми працювали і ще будемо догружати. Являйте собі 11 година, і ми зараз ще йдемо догружати інвентар. Навіть якщо ви не були в кемпі, то я вам покажу прямо все, як ми робимо і що у нас відбувається. Тому давайте далі продовжувати. Що, ви вже подумали, що то вже все, да? На сьогодні. А то ще не все. То реально ще не все. От, йдемо ще до Мішутки. І будемо у нього загружати інвентар. Приблизно з 12 години ночі. Завтра зранку нам треба виїхати. Може ви запитаєте, чому так багато інвентарю? А я скажу дуже просто. Тому що дуже багато людей, які будуть в кемпі. 350 плюс. Так що поїхали далі, друзі. Не унываємо. Ця втома, яка є, це приємна втома. Мені подобається така втома. Чесно вам кажу, люблю таку втому.
любі друзі. Добра ніч. Гадайте, що ми робимо з Мішою? Просто гадайте. Андрій спав. Так, я почти спав. Щоб ви розуміли, це, коротше, самий верх спринта. Це криша. А ми перші ночі загружаємо інвентар. І чуть-чуть нам ще лишилось. І будемо спати за 5 годин, може, і потім далі в путь. Знаєте що? От як виглядає кімната того людини, яка збирається в кемп. Гляньте, сюди. Тут рації, там громко говорити. І куча просто речей. Просто куча. І їх всіх треба вмістити от сюди. Що, пробуємо чи ні? Давайте. Ну що ж, друзі, мені вдалося це все вмістити, коротше. Ці шумедани. Трохи не виспаний, тому що ляг пів четвертої, зараз у нас пів восьмої. Небагато, в принципі, я спав. Ну, що робити? Думаю, що вже посплю в таборі. Подивимось, коли я ляжу сьогодні. Я надіюся на те, що я висплюся в таборі. Зараз йдемо, збираємо всі речі і збираємо грузимо все в буса. Я прийшов до нього додому. А він, коротше, лише з душа вийшов. І я тобі кажу, сидів, що дивився, що я не мав. Я міг за той час поспати ще трохи, я мусив чекати на Мішу. Ну, якщо б я не прийшов тоді, то я б ще довше на нього чекав. Навірно, так, да, бо я ж вже часом трохи говорю. Сам не можу поняти, що я говорю. Із-за того, що ти мало спав. Мені дуже подобається цей час, час таких зборів, роботи, служіння. Це дуже круто, друзі. Відправляємо диск в колесах. Що воно каже? 6. Це лишає? Так і лишає, що робити. 6 атмосфер. І дивіться, і резина ще трохи приспущена, щоб ми собі поймали. Так що, отак ми загрузили спринтера. І їдемо далі. Це все ми вдвоєм? Так, це ми майже вдвоєм були. Ну і ще трохи хлопців, чуть-чуть. Коротше, знаєте, що робимо? У мене лампочку. Закручуємося назад. Гляньте, тут все забито. Вони світила задня лампочка стопа, ближнє світло і поворотник. Це вже все поміняли. І вже зараз от-от маємо виїхати, коротше, вже в путь. Наверно, разів 10 кило, що ми вже виїхаємо в путь. А ми так не виїхали ще. Ми закрутили, але він телепає. І дивіться, що зараз Міша буде робити. Так. І контент ви ніде не побачите, я вам реально кажу, дивіться. Все, все в мене. Красиво. Дай теж таке. Десь, то буде, я думаю, що ще буде краще, чим було. Тиша. Дядя Міша нам приніс їду. Бургери, Міша, давай сюди. Я такий голодний, що просто зранку взагалі нічого не хавав. Абсолютно. Йо-йо-йо-йо. Оце то, що смакота. Коротше, ладно. Айдуйся. Коротше, ми в кемп трохи запізнимося. Пробка десь 5 кілометрів може є. Реально, скільки бачиш, машина розвертається, люди бастують, не знаю, що вимагають, коротше. Газ хочу, щоб дешевший був. Ну правильно, я теж хочу, щоб був дешевший газ. Зараз будемо битися, коротше. Десь туди. Коротше, ми пішли шукати об'їзну дорогу. Тут скоро не буде, реально. Мінти, коротше, одні, другі, куча НС. Ну, це і свалив, коротше. Тут пес дає принт. Спринт, коротше, принт, коротше. Тисну з живолем, от. Дивіться, скільки машин. І всі об'їхають із-за того, що ті люди там бастують, коротше, і ми об'їхаємо. Запись пішла. Алло. Кажу, ви далеко від Чернівців від'їхали? Так, ми задумали. Треба вернутися. Зачем? Я забув погане настроєння вдома. Що забув? Погане настроєння. Що з тобою? Та треба вернутися. Трохи ржемо. Десь приблизно процентів 30% дороги проїхали, може трошки більше. Їдемо далі.
важні речі сьогодні. І Артур зовсім варить, це саме важні речі. Так що все. Почались фані краєвиди, фані хлопці були. Та Ігор там має дуже нехороший кадр, коли він спав з відкритим ротом, ми це все бачимо. Але подивіться, зараз який красивий. То була, друзі, демо-версія. А це, коротше, настоящий Ігор. Погода хороша, ми трошки переживали, перекидували резину туди-сюди. Але бачимо, що просто непогано. Не знаємо, як назад буде, але тут вже нормально. Щас говори. Коротше, все вже, от він. Просто. І раз, два, три. Та-дам! Майже ми вчасно все зробили. Наступні три дні ми будемо тут жити, тут знімати відео, їсти, пити, і дуже знайомитися, спілкуватися, проводити гарний час. Пізніше покажу вам весь рум-тур, що як має бути. Рум-тур. Коротше, процес реєстрації, там дані. Наші всі шмотки. Міша чекає мене вже в ліфті. Видали нам такі номерки. У мене 6-й поверх, 613-й номер. І ми їдемо. На 6-й поверх саме крута кімната. Самі круті люди живуть. Мішка ж. Нас типу поселяють номера, але я думаю, що ми в них будемо спати дуже і дуже мало просто. Це так, щоб вещі покласти. Ну що, погнали, ускоряємося. Гляньте, яка чудотехніка. Чекай, бо вже ключ десь поклав. Поняли? І ви гляньте на ці краєвиди. Ось за який відбувається процес. Загрузили ліфт, коротше. Я їду вверх, коротше. Ну, походу, ми його перегрузили. Зараз поговоримо з вами. Даша включила музику так громко, що нічого не чути, реально. Зараз покажу вам весь процес, який відбувається тут. Розклали футбольний стіл. Тут стоять стільці здоровенні. Це будуть лавочки. Це, коротше, ліфтове, що погано стало, він не хоче включатися. Лавочки стоять, трохи безпорядок такий, знаєш. А Даша спеціально не так включає, типу, щоб спортити мені відео. Там Олешка є. Лампочки. Я казав Олі, щоб зробила лампочку, вона не хоче. Дівчата роблять декор. Рицакі газдині, йо-йо-йо. Але бачите, дивіться, ми стояли всі троє, тримають один кабель, коротше, просто. Олег, давай я тебе поснімаю. Скажи, що ти очікуєш від спіріткемпу? Я очікую прекрасну програму, мощне відео і чіткі трансляції. Типа він сказав, все, класне про свою сферу, більше нічого. Так. Очікую просто дуже благословений час, і що все буде дуже класно, дуже мощно. Хорошо, чи ти приїхаєш на спіріткемп взагалі? Типа із-за того, що тут твій брат Саша? Ні, не із-за того, що тут твій брат. От три пункти назви. Служіння, дуже кльове спілкування з друзями і з новими людьми, і нове місце. Супер. Нове спілкування, це означає, що можна буде це... Одружитися, нове план, коротше. Так, дядя Саня провіз. Щоб ви розуміли, це все, що тут є, повністю, це все, що тут є. Абсолютно все. Хлопці тащили на самий поверх сюдарян. Що з ліфтом, потім ліфт трохи що здав збой, потім все вручну. Всі лавочки теж вручну, теж, бо ліфт не залазив. Ну що ж, друзі, зроблю такий малий рум-тур по взагалі нашому номеру по готелю. Тут такі длинні коридори, справа, зліва немає. Туалети загальні. В кінці там і там. Корпус поділяється на дві частини, на хлопців і на дівчат. В кожного є такий крутий ключ. Це у нас такий шестимісний номер. Дуже все там максимально просто. Ось такі приблизно нас цього, як це називається. Хатенки. Тут є такі світильники. Є USB-виходи, щоб заряджати свої телефони. Проста кімната, дуже крута. Для табору просто так заходить. Цей рік у нас буде близько 350 людей молоді з усієї України приїхають. І в дійсності ми бачимо, що це круто і благословно робити кемпи. Такий маленький румтурчик. Ще буду показувати румтуром по залу, як ми все зробили. Ніч добра. Коротше, перша година ночі. І вгадайте, що ми робимо. Ми далі готуємося. Олег склав таку здорову торбу. Знаєш, що це? Це молоко. Ти не думаєш, що молоко? Висока
фарба з молока. Ні, там ще дві, це не саме. Та вона падає. І гляньте, що ми спіли зробити. Заклали все лавочками, стільчиками. Заклали оту зону. Апаратуру розіклали ще не до кінця. От такий декор розіклали. І тут Саня зробив. Ще трохи мрачно, але нічого вже таке. Гляньте на це. Не виспане обличчя просто. Що за екстремальну тему робить, братан? Я зараз буду сміятися, якщо ти зробив. Гадерц! О, гляньте, як тут все сіяє. Казав, що покажу. Рама, що занадто ярко, коротше, тут реально. Дуже красиво. Ігор, день народження, коротше. Ранок добрий. 5 годин спав. Іду спасати Мішу, коротше. Він застряг у ліфті. Між 5 і 6 поверхом. Там, коротше, під'їхали 2 автобуси наших вже. Зібрали пущі лоток і єсть. Реакція номер 1. Пока. Але вже пізно займемося. Та тобі да, мені ж можна. Весніжки. Ми зараз проводимо експеримент.